нормально. На железе перебегаем швидко. Мы через 100 метров выходим. Ты не кричи, что давай. Ага. За кем я? За мною. Я за тобой. Перший... Я за Берлин. Да. На левую сторону. Дорогу. Танчик. Чи не залити кулю, блядь? Земля. Тут хуйово. Горячу, всі, пацани, починаем гру. Все, увага, рух. Оля, Оля, давай, давай. Наберіть дистанцію. Охота. Плюс. Пацаны, пару слов для подписчиков. Заебись. Авдіївка. 2024. Такий маємо двір. Бандера. Пару слов про обстановку в Авдіївці. Ну, багато ще нічого не можу сказати, але я думаю, що тут буде жесть. Тора. Білий будинок, так? Да? Правий, другий. А, заходимо, заходимо швидше. Ми хуєли від житті, блядь, поки дійшли. Пізда. Не кричіть тепер. Ху. Переводьте подих, готуйтеся. Ось один дом, розвалений нахуй. Угу. І воно, бачиш, вдалині там металічний балкон. Так, так, да, да, бачу, так. От тобі до того дома. Туди, погнали нахуй. Біжи, біжи, біжи. Следующий будинок. Салам, братя. Скільки людей прийшло? Всі мої. Студент. Балерина. Третій день, Авдіївка вже в бріджах. Ходить. На вулиці мінус 5. Капітан Баптіст. Пару слов для подписоти нашої. Капітан уже? Ну, капітан. Сьогодні був просто баптіст. Вступати в ряди 3-го ШБР. Воюйте за свою країну. Спочатку буде страшно, а потім війдете в кураж і вам, я думаю, сподобається. Що там? Розстрілювати на постійно. Ти, не, ти куди стріляєш? Коротше, ось бачиш дві хати. Да. Вони в тому дальньому сараї. Пронін, піднімайся наверх. Шева, я буду з ГПХ теж працювати. А може, коли потім? Уходь, уходь, уходь. Гал, гал. Це ми працювали. Тепер підари відкрили вогонь. Ви їх розвиконили? Да, да. Виявляйте вогневі точки. З безпекою для себе, з безпекою для себе. Виявляйте вогневі, вогневі позиції, якщо є така можливість. Ні разу не роботи. Це хто працює? Шева чи вони? Отуда, так? Да? Січень на зв'язку. Січень. Тепер без загальної потреби пеку не паліть, пеку не паліть. Ти що, блядь, домой поїде, навідимся. Ще живий. Передаю всім привіт. Доброго всім ранку. Будьте з нами на зв'язку. Вийдемо, покажемо вам обстановочку. Слухайтесь, маму, захищайте країну. Підвали Авдіївки, наш новий дім. Але дорогі наші підписники, тільки ті, які допомагають армії. Так, да. Тільки ті, хто допомагають армії, всі остальні підараси єбані. Хто не донатить, не допомагає, їдьте, сука, воюйте.
Я. Я им выказываю, сука. Плюс, плюс, давай, давай. И там на рации. Нема в тебе композиції. Можемо отсюда каруселью работать. Скажи, хай цинкують правий фланг, щоб не обійшли. Тут вони хуй пройдуть. Шева, Шева, що ти хотів? А? До пацків перебігти? Щас, секунду, рожок заряжу, прикрию. Шева, ти готовий? Пошел. Что, ты готов, руля? Покажи їм, блядь. Попав? Дрон, дрон. Повний бери. О! Кипиш далеко. Підари розозлились. То по нам? Да, тихо. Откуда? Я подивлюся, наверное, с хаты. А куда? По крышам задело? Да, да. То с хаты, то с хаты. Надо его снять. Скажи Берлину, хай работает. Надо его снять, это. Айзек, Айзек. Да. Скажи Берлину, хай работает еще один, один. Одненький, туди ж. Туди ж, туди. Скажи, хай попробує закинуть в ліву половину будинку, в ліве окно на другому поверсі. Від два. Ромео, Ромео. Що? Блядь, вже забув, що хотів спитати, блядь, ти що йобнутий. А, скажи Бандері, хай цинкують свої сектора, щоб дорогу ніхто не переходив, як прийняв. Хорошо. Шо, блядь? Контролюйте сектора. Канзасик. Так є. Ярок виглядає, виглядає це йобаний.
такою стрільбою, що ми їбошили. Студік, да, молодець, добре, добре. І Ярок виглядає теж. Так. Яку я зиму, то откуда треба визначити? Откуда по нашим гадят? Блять, на КСП зиму. Баптіст, да. Контролюйте ту всю хуйню, де сидять підери. І цьому, скажи, Канзасу, хай нічого піздує по них, але не відкривайте даремно вогонь. Який нахуй накат, нахуй, думаю, то просто вас подкошмарили, типу, з двохетажки, блядь. Коротше, розозлився на цю хуйню, кажу, ну, сука, говорю, раз ніхто не хоче, говорю, воювати, кажу, то я пойду зараз устрою війну, нахуй. От прийшов, устрою, блядь. А так вони собиралися якраз, вовремя я прийшов. Хто то? Я Айзек, Айзек. Ти Айзек, Айзек? Давай, малий. А як він, блядь, заходить туди і потім назад заходить туди? Хуй одна. Сука, Каспіровський, блядь. Сука, робочі будні, блядь. Я надіюсь, нас, блядь, змінять, блядь, хоч завтра. Бо я, блядь, уже не могу нахуй, мені, блядь, надо поспать. Нормально, а не 2 часа, блядь. Ти спав вообще раз за ці 3 дні? Ну, трохи так, да, затримали, блядь. Ми майже в повному оточенні. Якщо ми не вийдемо з Авдіївки, це підера попаде, ця камера попаде підерам в руки, знайте, сука, ми вас тварі нахуй, ненавидим нахуй. Будемо ристись до последнього. Будемо, сука, ристись нахуй до последнього. Ми будемо вбивати нахуй до последнього солдата, ми будемо стояти, сука, до последнього метра нахуй. Ви поняли нахуй, гандони йобані.